першу пожежну станцію Нехворощанської громади створили у селі Шедієве. Тут працює четверо пожежників та стільки ж водіїв. Відповідно до законодавства і закону про об'єднання громад, на населення більше, ніж 5 тисяч населення, взагалі повинно бути дві місцевих пожежних охорони. Чому вирішили в селі Шедієво? Воно є по центру нашої громади. Тобто до Нехворощі 13 кілометрів, до Маячки 10, до Соколової Балки 11. За словами Юрія Мовчана, поки на станції відсутня рація, її планують закупити до кінця березня. Тоді пожежників жителі громади зможуть викликати за номером 101. Нині це роблять через мобільний телефон. За майже 4 місяці роботи станції рятувальники загасили 10 пожеж. Виїжджали на них ось на цій машині. Їй 24 роки. Рукава для пожежі. Розкачуємо їх при пожежі. 20 метрів рукава. Як не достає, розпускаємо ще один соєднання. З'єднується і тягнеться. На самій станції зробили ремонт. Тут утеплили приміщення, пофарбували стіни. Також оновили електропроводку та встановили сантехніку. На це витратили 300 тисяч гривень з бюджету громади, розповів її голова. Усю роботу пожежники робили самостійно. Ліжка ми поприносили самі. Ліжка ми принесли з дому. Це для того, щоб пожежник та водій могли відпочити. Тут буде стіл для рації та рація. Там буде стіл, щоб можна було поїсти. Також один приніс телевізор, інший тюнер. На Wi-Fi ми скинулись власними грошима. На станції облаштували і ванну кімнату. Робили це протягом 3 тижнів. Тут душова кабіна та вмивальник. Тут фактично був повністю голий бокс. Ну, маю в виду, що не було там ні. Повністю металічне здання. З нього було повністю залите бетонне покриття. Воно видержало, постояло видержку свою, щоб воно схватилося, все положено. Потім довезли газоблок, стройматеріал до нього та все, і повністю виложувалася сперва груба. І від цієї груби почалося викладка стін. Приміщення опалюють дровами, сухостій вирубують в лісосмугах та розпилюють біля пожежної станції. У вільний від ремонтів та всього час ми заготовлюємо дрова на зиму. На сьогодні заготовили 2 прицепи. Розпилені дрова складають та закидають до самостійно зробленої груби. За словами голови громади Юрія Мовчана, таку станцію планують створити і в Нехворощі. Загалом на Полтавщині нині працює 33 місцеві станції пожежної охорони. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.